За даними Центру громадського здоров'я, станом на 9 ранку 23 квітня в Україні зафіксовано 7170 лабораторно підтверджених випадків коронавірусної хвороби COVID-19. Із них 187 летальних, 504 пацієнти удужали. За добу зафіксовано 578 нових випадків. На Житомирщині, згідно даних сайту Житомирської облдержадміністрації, вже 304 зареєстрованих діагнозів, два пацієнти одужали, семеро померли. 23 квітня зафіксовано сьомий летальний випадок на Житомирщині, і перший у Малинському районі помер чоловік 1964 року народження. За останню добу виявлено 10 нових випадків у Бердичеві та один у Бердичівському районі. covid 19 виявили у двох 49-літніх жінок та жінок 41, 47, 54 та 57 літ, а також у чоловіків, котрим 39, 54, 64 і 89 років. На Бердичівщині захворіла 28-літня жінка із Краглівки. Отже, у Бердичеві на сьогодні маємо 61 випадок та ще 4 у Бердичівському районі. 20-й від усіх число хворих медпрацівників.